да здесь того! На здоровье! Последний. Если то не ячка, то я ж ты не нюка, то чего бы то я могу? А мені здалося, та й вічно вам чортненька зле, що здається. Я іноді обити ніздрі завжди, що й дикнуть не можна, і тоді не чекаю. То що кажете завтра? Отто! Ви це здорові. Що це було, сусіде? Що? У мене за плечима щось так чехануло, що неначе 800 свічок у голові засвітилося. А я казав, діде, що це місце небезпечне. Маркали. Give me.